Шановні білоцерківці, щойно відбувся ракетний удар по нашому місту. Вибух стався біля Горбатого мосту на базі ГСМ. Зараз обстежуємо місце, поки що постраждалих людей не виявлено. Будьте пильні, спускайтесь в бомбосховище і в сховище в підвали, коли чуєте ракетні обстріли. А ви один тут були? Да, один був директор сьогодні утром. Директор був. Угу. І хлопці бо вчора ж вікна повибивали. Угу. То вони ремонтували, значить, закрити вікна і двері там позакривали. Вчора. Ну, вчора ревнули вночі. То сьогодні директор приїхав.